Нардепа Ярослава Дубневича взяли під варту. Рішення ухвалила апеляційна палата Вищого антикорупційного суду. Запобіжний захід йому обрали до 31 грудня цього року, або ж він може внести заставу 90 мільйонів гривень. Нагадаю, 2 листопада Вищий антикорупційний суд визначив Дубневичу заставу в розмірі 100 мільйонів гривень без арешту. Нардепа підозрюють у тому, що через підконтрольних юросіб він продавав комплектувальні для залізниці за завищеними цінами. Збитки державі склали майже 93 мільйони гривень.